Щиро вітаємо наш міжнародний благодійний фонд «Надія є» із гарним ювілеєм, десятилітнім ювілеєм від дня створення. Надзвичайно приємно, що люди займаються дітьми, дітьми з особливими потребами, дітьми із дитячим церебральним паралічем і іншими вадами, але тим не менше ці діти мають жити, мають розвиватися, не мають бути запертими в чотирьох стінах. І чудово, що в нас є такий благодійний фонд, він існує, працює. І велика подяка за титанічну працю керівнику фонду, пані Дарії, і всьому колективу. У 2013 році ми хотіли створити громадську організацію, ну, на той час це було складно, і ми створили фонд. У нас є 31 вихованець. У нас є 31 вихованець, 24 вихованця з Долинського ОТГ. Міська рада підтримує не перший рік наш благодійний фонд. Ми виділяємо більше 800 тисяч гривень щороку на відповідну програму. І будемо продовжувати це робити, і тільки будемо нарощувати нашу підтримку і нашу допомогу. Ми взагалі дуже раді, коли до нас приходять гості, чи в будний день, чи в неділю, чи в свята. І я хочу подякувати Господу Богу, що все до нас навертає людей. І завжди чекаємо їх з радістю, готуємо для них подаруночки, вони приносять нам. І на майбутнє, щоб Бог дав їм здоров'я, любов, доброту, щирість їхнім сім'ям. І завжди будуть наші двері відкриті для них.